Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Вибори скінчилися. ЦВК оголосила остаточний результат голосування. Чи змінилися цифри? Пожежа на АЕС, що горіло на Рівненській атомній і наскільки безпечна територія навколо неї? Фінальне усунення. Лідер венесуельської опозиції заявив про відсторонення президента. З ким армія? Живий чи ні? Вантажок Ісламської держави, якого вважали вбитим, записав відеозвернення. Чи справжнє воно? Зеленський переміг. Тепер офіційно у ЦВК оголосили остаточні результати другого туру президентських виборів. Інаугурація нового глави держави має відбутися протягом місяця. Чи відрізняються підсумкові дані від попередніх, знає Лариса Зубенко. Ще в п'ятницю Центральна виборча комісія отримала 100% протоколів із мокрими печатками. А вже сьогодні члени комісії їх остаточно опрацювали. Тож засідання ЦВК розпочали зі звіту комісії у кожній області. У жодному регіоні порушень члени виборчкому не зафіксували. За результатами протоколів із мокрими печатками більшість областей підтримали кандидата Зеленського. А от Львівщина та закордонні дільниці віддали перевагу Петрові Порошенку. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні в межах територіальних виборчих округів Львівської області – 1 299 341. І, відповідно, кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на пост президента України, розподілились наступним чином. Зеленський Володимир Олександрович – 448 186. Порошенко Петро Олексійович – 815 966. Офіційні результати виборів не стали несподіванкою та збіглися із попередніми даними електронних протоколів. Рівно о 13:45 члени комісії підписали два примірники протоколу. Переможцем став Володимир Зеленський. Ухвала ЦВК набуде чинності після того, як дані опублікують у газетах «Голос України» і «Урядовий кур'єр». Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на пост президента України. Зеленський Володимир Олександрович – 13 541 528. Порошенко Петро Олексійович – 4 522 450. Відсоток голосів виборців, поданих за кожного кандидата на пост президента України у відношенні до кількості виборців, які взяли участь у голосуванні. Зеленський Володимир Олександрович – 73,22. Порошенко Петро Олексійович – 24,45. Інавгурацію новообраного президента має відбутися до 30 травня. Точну дату визначить Верховна Рада. Лариса Зубенко та Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер». Володимир Зеленський уже звернувся до громадян України через свою сторінку у Фейсбуці і одразу оголосив конкурс на посаду радника президента. Вимоги до кандидатів – це знання трьох мов, досвід роботи у медійній сфері. Зеленський також подякував за підтримку і пообіцяв працювати на совість. Дякую ще раз за підтримку. І ви знаєте, в цій даті є певний символізм. 230 років тому відбулась інаугурація першого президента США Джорджа Вашингтона. І я не сравнюю себе з цим політичним, великим політичним діятелем. Поки ще рано. Но, якщо ви не проти, я його процитую. Трудись, щоб в твоїй душі не згасли ці крихітні іскри небесного вогню, що звуться совістю. Ось це я вам, українці, всім обіцяю. З офіційною перемогою на виборах Зеленського привітав і чинний президент Петро Порошенко. У зверненні глава держави наголосив, що вибори були чесними, демократичними. Він подякував усім, хто проголосував за нього, а також закликав свого колишнього конкурента зустрітися і обговорити виклики, що стоять перед нашою державою. Зокрема, агресію з боку Російської Федерації. Майбутній президент на запрошення чинного вже погодився. Але що треба зробити негайно? Так це продемонструвати всім нашим партнерам єдину українську позицію в той час, коли роздаванням російських паспортів на окупованих територіях Кремль здійснює черговий етап гібридної війни проти України. Росія
заслуговує на істотне посилення санкцій проти неї. І це питання буде головним, чому я присвячу останні тижні своїх президентських повноважень. Але продовжити і завершити вирішення цієї проблеми – це вже відповідальність нового президента. Тому вважаю, що ми мали б скоординувати наші зусилля. Володимир Зеленський зустрівся із митрополитом Епіфанієм. Про це повідомила прес-служба Православної церкви України. Розмова відбулася у Києві, у Михайлівському монастирі. Про що говорили, наразі невідомо. Однак після зустрічі з новообраним президентом митрополит написав на своїй сторінці у Твіттері, що молитиметься, щоб Бог дав новому главі держави сили витримати тягар відповідальності за єдність України. В Орловській області Росії автобус з українцями зіткнувся із вантажівкою. Постраждали 15 наших співвітчизників. Про це повідомив начальник управління консульського забезпечення МЗС України Василь Кирилич. За його словами, трьох людей госпіталізували, одна жінка знаходиться у важкому стані. Інші пасажири зазнали незначних забоїв і порізів. Їм надали першу медичну допомогу. Загалом в автобусі їхало 52 громадянина України, усіх розмістили у готелях міста Орел. Обставини цього інциденту з'ясовують правоохоронці. На Донбасі поранено українського військовика. Бойовики 4 рази обстрілювали українські позиції, застосували, зокрема, і міномети забороненого 120-го калібру. Сталося це поблизу селища Троїцького. Із передової репортаж Ігоря Левенка. Приазов'я – неспокійна ділянка фронту Павлопіль-Широкине. Армійці нас застерігають. Поїздка на передову у цій місцевості завжди пов'язана з ризиком для життя. Обабіч дороги – пам'ятні хрести. Такими позначені місця, де загинули українські воїни. До нульових позицій зо 2 кілометри долаємо пішки. 120-й, 80-й. Да, було, що отработали по сусідам зліва. І Савушка, і танчик. Отаке тут пасхальне перемир'я. Тутешні рубежі утримують наші десантники. Кажуть, жодного дня тут не було тиші. Навіть на Великдень окупанти відкривали прицільний вогонь. Вночі у них проявилася агресія. Ну, мабуть, розгавілись хорошо. З Пасхи, виходить, з воскресіння на понеділок у них така от якась непонятна агресія, от, несмотря на перемир'я. Він заводи у них працюють, бояришник продається, так що все нормально, люди празнують. І бехи викатуються, і танчик працює іноді. Вчора внаслідок ворожого обстрілу на цьому напрямку загинув один боєць. Вогневі точки найманців десантники погасили. Ворог теж зазнав утрат. Ми готові до останнього тут стояти, ні сантиметра своєї рідної землі ми не віддамо. Що від нас залежить, то ми і зробимо. Разом із тим солдати просять усіх, хто може захищати батьківщину, бути готовими виконати свій обов'язок. Адже агресор не вгамовується, і розповсюдження російських паспортів на окупованих територіях тому підтвердження. Треба готуватися бити во всі оружі, тому що це такий підступний ворог, що можна чекати від нього що завгодно. Бійці певні, українцям треба гуртуватися, і тоді за жодних обставин ворог не досягне успіху. Їм складніше буде. Тут у нас кожен кустик наш, кожне дерево наше. А вони за що воюють? Совсем непонятно. У нас хоч є що захищати, цель є в житті. Тому нам навіть вмирати тут не можна, тому що нам треба спочатку їх відбити. Після опівдня на цьому напрямку знову почала гриміти канонада. І вона вкотре сповістила про чергове порушення чергового режиму тиші. Із Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ривун, Віталій Юденко. Подробиці телеканал «Інтер». Звільнити із посади міністра соцполітики Андрія Реву, а також притягти його до кримінальної відповідальності, вимагають представники опозиційної платформи «За життя». Про це повідомив засновник партії Юрій Бойко. Така позиція пов'язана із образливими висловлюваннями міністра у бік жителів непідконтрольних територій Донбасу в інтерв'ю телеканалу BBC. За словами Бойка, це не перша подібна заява чиновника, і така політика працює на роз'єднання українського суспільства. Також у найближчі дні опозиція зареєструє у парламенті постанову про недовіру нинішньому кабінету міністрів.
Владі потрібно думати про примирення і буквально зшивати країну. Таку думку висловив голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» в ефірі одного із телеканалів. Політик стверджує, що якщо жителі Донбасу і Криму – громадяни України, то і ставитися до них треба відповідно. Мы должны понимать, что если мы считаем, что на Донбассе граждане Украины, а я не думаю, что кто-то считает по-другому, если мы считаем, что в Крыму граждане Украины, так давайте начнем с того, что будем относиться к ним как к гражданам Украины, а не как к иностранцам или как к врагам. Позиция нашей партии заключается еще в мирном плане. Это наше видение, мирный план, концепция по установлению мира и прекращению боевых действий на Донбассе. Я веду переговоры, продолжаю вести переговоры по освобождению 24 человек. Это 22 моряка и 2 сотрудника СБУ. Я веду переговоры не об обмене. Я веду переговоры о их освобождении. Эти переговоры продолжаются, и я вижу шанс, и я вижу возможность, что их можно освободить. Потому что это позиция партии «Оппозиционной платформы за жизнь». Я еще раз повторяю. Это не просто план, это то, что в течение 2 лет делалось мной в беседах, проведении переговоров с руководителями непризнанных республик Ордо и Орло, с Донецком и с Луганском и с Москвой. В Одесі відсьогодні посилюють заходи безпеки. Усе через масові акції, що відбудуться тут 2 травня у річницю трагедії 2014 року. Тим часом біля будинку профспілок, де сталася пожежа, з'явився мангал. Чому це викликало обурення одеситів? Дивіться далі. Підрозділи поліції, прикордонники, бійці Нацгвардії та рятувальники. Загалом на початку травня правопорядок на вулицях Одеси охоронятимуть 2400 силовиків. На посилений режим роботи вони перейшли сьогодні на Куликовому полі. Саме тут, а також у центрі міста, 2 травня відбудуться поминальні заходи. Нагадаю, 5 років тому під час вуличних заворушень тут загинуло 48 людей. Більшість у пожежі в будинку профспілок. У поліції кажуть, головне – запобігти провокаціям у річницю трагедії. Ми, безумовно, будемо всі європейські норми використовувати із прав людини і через діалогову поліцію, спілкування з лідерами або учасниками масових акцій. На даний час якоїсь інформації щодо протиправних дій тієї чи іншої сторони у нас немає. Між тим, напередодні заходів трапився скандал. Журналісти помітили, на задньому дворі будинку профспілок місцеві працівники встановили цегельні та металеві мангали. Це обурило одеситів. У соцмережах вони пишуть, що робити таке на місці пожежі – це ображати пам'ять загиблих. У Федерації профспілок від інтерв'ю з нами відмовилися. Лише зауважили, що спалюють у мангалах папери. Ніякої проблеми в цьому не бачить і охоронець будинку. Каже, мангали стоять тут уже кілька місяців. Ну, люди, якщо роботи, то не дали десь сесть перекусити. Ну, вже це запущено в СМІ, вже всі прочитали. В опозиційній платформі «За життя» вважають, необхідно розмежовувати життєдіяльність будинку профспілок, який продовжує працювати, і власне вшанування пам'яті загиблих. У поліцилі кажуть, уже кілька років пропонують владі встановити меморіали жертвам трагедії з обох сторін конфлікту. Можливо, у такому випадку і суперечки би не виникали. Мені здається, пам'ять погибших, і об этом говорив наш лідер Юрій Бойко неоднократно, що ми готові профінансувати 2 одинакових меморіали з тим, щоб увековечити пам'ять погибших і на Греческій площаді, і на Куликовому полі. Пройшло 5 років, должен все-таки начаться какой-то процесс, ну, если не примирение, то понимание того, что произошло. А главным залогом этого может стать честное и справедливое расследование, наказание виновных. Що ж стосується заходів безпеки під час поминальних акцій, то поліція попереджає. У місця покладання квітів, а також на прилеглі до них території, доступ громадян буде обмежено. А потрапити на Куликове поле можна буде лише через фільтраційні пункти. Ірина Розова, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.
На територіальну цілісність України зазіхнули в аеропорту Бориспіль. Там напередодні транслювали ролик із картою України без Криму. Куди ж поділася Автономна Республіка, з'ясовують у поліції. Уже відкрили кримінальне провадження. Наразі правоохоронці допитують працівників аеропорту. Стало відомо, що лист із пропозицією про трансляцію відеоматеріалу начебто надійшов із Міністерства інформаційної політики. Пожежа на Рівненській атомній. Вогонь здіймався на десятки метрів і налякав жителів міста супутника АЕС. На станції заспокоїли, полум'я швидко загасили. Що горіло, з'ясували мої колеги. Це відео на телефон зняли перелякані жителі Вараша. На кадрах горить Рівненська атомна станція. Полум'я здіймається на кілька десятків метрів. Як з'ясувалося, згодом горів трансформатор, що на відкритій території станції. Вогонь кілька десятків рятувальників гасили понад годину. Пожежа трансформатора доволі була значна, проте загрози для енергоблоку не було, тому що трансформатор знаходився на відстані. Сьогодні на підприємстві працює спеціальна комісія. Загалом на станції 4 енергоблоки. Перший та четвертий працюють у звичному режимі. Другий відключений, бо перебуває на плановому ремонті. Третій вимкнувся автоматично через пожежу. Причини загорання і відключення встановлюються. Працює комісія, яка аналізує всі події, що відбулися. Хочу запевнити громадськість про те, що радіаційний і екологічний стан під час цих подій не змінювався і знаходиться в межах встановлених норм. Пан Володимир – колишній працівник станції. Каже, ситуація була позаштатна і пояснює, як працює трансформатор, що загорівся. Функція яка? Одна напруга, яка видається після генератора, турбіна, генератор. От. А вже потім ці устройства, трансформатори, вони цю напругу є повишаючі і понижаючі трансформатори. У Вараші, поряд із яким міститься станція, живуть майже 40 тисяч людей. Кажуть, майже всі мають власні дозиметри. Одразу після пожежі люди заміряли радіаційний фон, і він не змінився. Було спочатку страшно. Ну, я сьогодні питала свого чоловіка, чи можна виходити на вулицю. Він каже, що десь там провірив якусь інформацію та сказала, що так. Це вже не перший раз у нас така нештатна обстановка. Це ж місто маленьке, воно зразу йдуть новини, зразу де між собою, між мешканцями якийсь контакт якийсь іде. Ну, тут велика частина міста працівники атомної електростанції, тому що від них як перший істочник. Під час пожежі на станції ніхто не постраждав. Причини загоряння з'ясовують. Костянтин Редін, Ольга Іванченко, Леоніда Борін. Подробиці телеканал Інтер, Рівненська область. Жителі Кіровоградщини спостерігали рідкісне атмосферне явище. Кількаметровий вихор виник у полі біля села Злинка перед дощем. Зафільмувати смерч вдалося місцевому жителю. Він і поділився відео у соцмережі. Останній раз торнадо спостерігали на Кіровоградщині 3 роки тому. Навчання інформатиці лише за конспектами, а до їдальні без допомоги не потрапити. Діти із вадами опорно-рухового апарату у базовій інклюзивній школі Миколаєва не можуть вільно пересуватися. Спеціально для них ще 2 роки тому встановили ліфт, однак ним жодного разу ніхто не скористався. Чому, дізналася Марина Михайловська. Візок, ходунки та татова підтримка. Без цього навчання п'ятикласниці Поліни було б неможливе. Дівчинка самостійно не ходить. Загалом дітей із проблемами опорно-рухового апарату в Академії дитячої творчості 9. А заклад свого часу став базовим у запровадженні інклюзивної освіти у Миколаєві. Окрім загальної програми, учні опановують різноманітні види мистецтв і ремесла. Для дітей з особливими потребами тут найкращі можливості для розвитку. Так вважала і родина Довгих, коли обирала навчальний заклад для доньки. Та попри оптимістичні сподівання, проблему доступності в академії повністю вирішити не вдалося. Ми бачимо перед собою ліфт, який збудований, або будівництво якого почалося близько 15-го року. Тобто замовлення, яке було видано, це було грудень 15-го року. Сьогодні у нас 19-й рік, квітень, і ліфт до сьогоднішнього дня не працює. Внаслідок цього, звісно, ці діти не можуть отримувати повний спектр освітніх послуг. Щоб Поліні було комфортніше навчатися, її клас розмістили на першому поверсі біля пристосованої вбиральні. Однак бібліотека у школі на 3-му поверсі, їдальня на 2-му, там же кабінет інформатики. Я дійсно б хотіла відвідувати
ці кабінети. Мені б хотілось переселитись вільно по поверхам школи, по всім поверхам школи, але, на жаль, цього зараз я зробити не можу. Коли в мене є час, я можу почекати перший урок, підняти дитину і спустити донизу її. Якщо в мене часу немає, я залишаю дитину на першому поверсі, на дивані, і вона просто не ходить на урок. Вона сидить на дивані і чекає, поки клас отримає освітній процес. Батьки неодноразово зверталися до управління освіти та керівництва міста. Однак за 2 роки ситуація не змінилася. Чиновники стверджують, ліфт встановили за всіма вимогами, облаштували пандусом. Тільки експлуатувати його досі не можуть. У школі кажуть, вирішити проблему має замовник КП «Капітальне будівництво Миколаєва». З приводу цього, що він не працює, в курсі і депутатський корпус, і мер, і начальник управління освіти, тобто всі. З точки зору школи, все, що ми могли зробити, ми зробили. У нас отака кіпа є бумаг, куди ми писали, куди зверталися. В комунальному підприємстві нам пояснили, ліфт справний, але через відсутність однієї деталі запустити його не можуть. Білоруський завод надав повну комплектацію, але до школи дійшло не все. Нещодавно деталь відправили у Миколаїв, але тепер вона застрягла на митниці. Бюрократична составляюча дуже сильно розвита, що препятствує іноді швидкому будівництву і швидкому ходу реалізації в принципі, всіх об'єктів в місті Миколаєві, в тому числі і будівництво от цього ліфта. Чиновники сподіваються, що вже у травні деталь буде у Миколаєві. А завершити всі необхідні організаційні процедури і запустити ліфт обіцяють влітку. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Обшарпані стіни, поламані стільці, тиснява. У таких умовах лікуються пацієнти районної лікарні міста Лебедина на Сумщині. І це при тому, що бюджет медустанови майже такий, як усього міста. Продовжать наші кореспонденти. Серед будівельних матеріалів і пилу пацієнти чекають на прийом лікаря. Стіни латають, от нема сквозняка, кушетка стоїть, вікна щелі були дуже здорові, раніше було, а зараз немає. У лікарні останнім часом замінили окремі вікна та двері до кабінетів спеціалістів. Утім, пацієнти незадоволені. На ремонт подивіться, які стулья поломані. Ну, хоча б для діток, хоч якісь умови, все-таки ж прививочний кабінет для діток. Якісь хоча б мінімальні, щоб дітки не бігали отут по цій грязі. У лікарні пояснюють, зробити ремонт скрізь і швидко не можуть. Тому почали з приміщень, які потребують негайного облаштування. Пацієнти ж обурюються, що комфортні умови створюють передусім для своїх. Там проводиться експертиза непрацездатності. Так? Туди у нас проводяться засідання комісії, запрошуються районні фахівці. Я не готова вам сказати згідно по плану. На второму етажі частково були крісла замінені. Будуть кошти, будуть замінені. Утім, із року в рік керівництво лікарні пояснює належні умови браком коштів. Однак міського голову Лебедина дивує така ситуація. Бюджет лікарні склав 61 мільйон гривень, а бюджет міста – 67 мільйонів у 2018 році був. То досить таки цікава ситуація, чому на одну установу витрачається коштів майже так само, як на все ціле місто. За минулий рік, кажуть у мерії, лікарня отримала мільйонні субвенції з держбюджету. 380 тисяч гривень виділила також міська скарбниця. А на численні прохання громади дати звіт про витрачені кошти головний лікар не реагує. Хоче ні перед ким не звітувати, ніяких ми запрошували його на громадську раду, щоб він відзвітував. Ніхто не звітує, ні перед чим, ніхто вже нічим не остановиш. Тим часом активісти звернулися до Державної аудиторської служби України із проханням провести аудит районної лікарні в Лебедині. Гліб Бавриєв, Олеся Боровик, Ігор Овсієнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Сумська область. Скульптуру Христа Спасителя офіційно презентували сьогодні в одному із храмів Києво-Печерської лаври. Монумент створили, щоб вшанувати пам'ять полеглих у всіх війнах. Як відбувалася подія, дивіться далі. Презентація відбулася в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Скульптура з 3 видів мармуру із зображенням Христа довгоочікувана. І не лише тому, що її виготовляли понад рік, а й тому, що це спомин про солдат, яких не дочекались з воєн. Для українців ця подія знакова з багатьох причин. Передусім, бо стосується воїнів, полеглих під час конфлікту на Донбасі, і навіть ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Пам'ять про захисників мають зберегти нащадки, переконаний намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло.
Хочу всем пожелать, чтобы посетили это изображение и молились, потому что нет ни одного дома, наверное, где бы не погиб человек. Это посвящается тем, кто отдал свою жизнь за нас с вами, дорогие братья и сестры. Не випадково саме митрополит Павло розповідає про значення монумента. Це була його ідея, втілена в життя завдяки меценатам. Задум виник давно, але прикладом став образ в одному із соборів Франції. Щоправда, українська скульптура не точно його копія. За завданням українські майстри не ідеалізували образ Христа. Я хотів передати не просто зняття Бога чоловіка з Христа. Я хотів передати страдальческий лик переживания, потому что это была искупительная жертва всего рода человеческого. Поэтому я сделал с братьями святой обители по благословению блаженнейшего митрополита Киевского вся Украина Ануфрия вот такой барельеф снятия с креста. Я благодарю также и благодетелей Сергея Владимировича Левочкина, которым я обратился, и он помог мне материально, потому что это действительно искусство, которое требовало больших средств. На презентації були й автори пам'ятника. Розповіли, що по мармур їздили до трьох країн, оскільки існує безліч тонкощів, які могли зіпсувати якість скульптури. Майстри запевняють, цю роботу виконали з відчуттям вищого призначення. Такий от образ, який він йде скрізь віка, и он не меняется, то есть он достаточно каноничный, но в то же время он здесь решен в реалистической манере. Каждая скульптура, она меняет, наверное, скульптора в ту или в другую сторону. В данном случае я почувствовал, что она не изменила, наверное, в лучшую сторону, потому что образ Спасителя – это образ глубоко философский. И додали, попри всі складнощі, роботою задоволені. Необходимо было соединить три вида мрамора – белый, бежевый, коричневый в одной скульптуре. Вы знаете, Лавра – это особое место, и, в принципе, поучаствовать в таком проекте, я думаю, далеко не каждому суждено. Поэтому мы гордимся, что нас пригласил Владыка для такого проекта. Тож, від сьогодні всі охочі, незалежно від національності і віросповідання, можуть побачити скульптуру, присвячену всім полеглим солдатам, і вшанувати пам'ять про них у Києво-Печерській лаврі. Юлія Жашко та Євген Камінський. Подробиці. Телеканал «Інтер». В Україні відбудеться турнір зі змішаних бойових мистецтв. Це перші змагання, які пройдуть під гідою Федерації ММА. Коли бійці зійдуться на рингу, знає Богдан Вербицький. Вони сходяться на рингу, щоб виявити найсильнішого. Та ви що? Дуже швидко завершився цей бій. Їхнє головне правило – відсутність будь-яких обмежень. Змішані бойові мистецтва або англійською ММА стають дедалі популярнішими в світі. Поки що це не олімпійський вид спорту, однак поєдинки транслюють як в Америці. Так і в Україні. Зараз пішов дуже глухий захист. Щоправда, в Сполучених Штатах змагання відбуваються переважно під егідою атлетичної комісії. А в Україні реальність інша. Більшість турнірів – аматорські, а значить і суддівство не завжди професійне. В деяких турнірах відбувається, що це от там мій товариш, це там мій кент, я підтягнув його в федерацію подратися, хоча я сам організатор цих бойов. Відповідно, більшість турнірів, де тягнуть своїх бійців, да, это как раз оно и происходит. Для уникнення таких курйозів ще минулого року в Україні створили Федерацію професійного ММА. Головне її завдання – забезпечити кваліфіковане та об'єктивне суддійство. Орган, який буде відповідати за здоров'я, в першу чергу, бійців. ММА – це такий вид спорту, на який багато закривають очі в плані здоров'я. І відсутствує різна категорія оздоровительних мероприятий. Наразі ситуація з медичним обстеженням на турнірах незадовільна, зізнаються спортсмени. Іноді меддогляду, як і меддопомоги, просто немає. Зачастую ти приходиш зі справкою, яку ти купив собі за 19 гривень, або 20 гривень, або скільки воно стоїть. Просто прийшов, дав
Тебя еще на месте какая-то бабушка в халате, ты даже не знаешь, кто она. Не знаешь, доктор это, не доктор, или просто бабушку с какого-то медпункта позвали. Поприседал, все, у тебя все хорошо по здоровью, все, можешь драться идти. Я присутствовал при таких травмах, которые вот человека даже трогать нельзя, просто даже подходить к нему, нужно дождаться бригаду скорой помощи. А в турнірі під егідою федерації учасники повинні будуть пройти медобстеження та здати аналізи крові. У нас буде хороша перевірка врачей. Вони будуть здавати аналізи на гепатит Б, гепатит С, ВІЧ. Тому що це контактний вид спорту, тут травми, кров, воно все передається. Так як я, як рефері, розумію, що це безпечність як для бійців, так і для мене в першу чергу. Турнір планують провести 10 травня. Перед цим учасники пройдуть процедуру зважування та візьмуть участь у відкритому тренуванні. Переможці у кожній ваговій категорії представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях. Богдан Вербицький, Андрій Ярковий. Подробиці телеканалу «Інтер». Про початок завершального етапу усунення від влади чинного глави Венесуели Ніколаса Мадуро оголосив головний опозиціонер держави. Хуан Гуайдо, визнаний багатьма країнами як тимчасовий президент, каже, що на його боці військові. Проте Мадуро запевняє, що ситуацію контролює саме він. Про чергову спробу державного перевороту у Венесуелі Аліса Орлова. Операція «Свобода» – фінальна фаза. Військові перейшли на сторону опозиції. Тепер повалення диктатури Мадуро неминуче. Решта вже справа часу. Про це у своєму ранковому відеозверненні до прихильників заявив опозиціонер Хуан Гуайдо. А також закликав усіх прибічників знову вийти на вулиці та підтримати його. Народ Венесуели ініціював кінець узурпації. Зараз я зустрічаюся з головними військовими підрозділами наших збройних сил, щоб почати фінальну фазу операції «Свобода». Сьогодні хоробрі солдати, хоробрі патріоти, хоробрі люди, які підтримують Конституцію, відгукнулись на наш заклик. На знак підтвердження своїх слів опозиціонер приїздить на базу військово-повітряних сил у Каракасі в супроводі військових, а також свого наставника Леопольда Лопеса, одного з найяскравіших прихильників звільнення країни від диктатури Мадуро. У 2015 році його засудили до тюремного ув'язнення, з 2017-го він під домашнім арештом. Його поява на свободі і без кайданків – яскравий символічний жест. Усі венесуельці, які хочуть свободи, які втомилися від диктатури, повинні прийти сюди, приєднатися до нас і заохотити наших солдатів стати на сторону людей. Доброго ранку, Венесуело! Давайте зробимо це разом. За кілька годин на заклик Гуайдо до військової бази у Каракасі з'їжджаються тисячі людей. Вони блокують дороги автівками, вигукують антиурядові гасла та поводяться переважно мирно. Та щойно вбачають купку урядових нацгвардійців, починають жбурляти у них каміння і димові шашки. Тим часом міністр оборони Венесуели Владімір Падріно твердить, збройні сили лишаються вірні законному уряду Мадуро. Мовляв, ситуація у казармах та на військових базах нормальна, а ті, хто став на сторону Гуайдо – просто невелика група військових зрадників. Останні три місяці Венесуела переживає гостру політичну, економічну і гуманітарну кризу. 22 січня там почалися масові акції протести після того, як Ніколас Мадуро заступив на посаду глави держави на другий термін. Наступного дня голова Національної асамблеї Хуан Гуайдо оголосив себе тимчасовим виконувачем обов'язків президента країни. Ці повноваження Гуайдо визнали США, а згодом майже усі країни ЄС та десятки інших у всьому світі. Аліса Орлова, подробиці телеканал «Інтер». ІДІЛ підводить голову. В інтернеті з'явилося перше за 5 років відео лідера терористичної організації, якого вже багато разів оголошували вбитим. І винагорода, за інформацією про якого, 25 мільйонів доларів. Що кажуть у Держдепі і Пентагоні? Дмитро Анопченко зібрав усі версії. На цьому відео, поширеному бойовиками ІДІЛ, людина схожа на лідера організації Абу Аль-Багдаді. Приймає доповіді про набір джихадистів, визнає поразку угруповання в сирійському Багузі, останні контролювані ними території. За кадром також чути голос, він хвалить своїх прихильників за вибухи на Шрі-Ланці під час святкування Великодня. Обличчя помічників заретушовані, де і коли знімався ролик, незрозуміло, але це було недавно, адже в ньому обговорюють свіжі події.
Востаннє лідер бойовиків публічно з'являвся 5 років тому, у 2014-му, на проповіді в Мосулі. І з того часу преса постійно повідомляє про його смерть. 2 роки тому Міноборони Росії навіть офіційно повідомило про знищення Аль-Багдаді під час авіаудару. Тому зараз величезне питання – а хто на відео? Він чи двійник? У Пентагоні обережно сказали пресі, вони в курсі, що з'явилося це відео. І продовжать робити все, щоб остаточно розгромити ІДІЛ. Зокрема, щоб завадити терористам фінансувати нові операції і вербувати нових членів. У Держдепартаменті заяви теж досить стримані. Мовляв, аналітики уряду США розглядають цей запис, і розвідка ще має підтвердити його справжність. І додають, мовляв, в будь-якому випадку удар по терористах завдано нищівний. В Іраку і Сирії вони розгромлені, халіфат розвалився, а їхні лідери або вбиті, або втекли з поля бою. Але убитий чи все ж таки втік, чіткого розуміння поки що немає. ІДІЛ – майстри дезінформації. А про їхнього лідера, одного з найбільш розшукуваних чоловіків у світі, дані завжди суперечливі. То були неспростовні докази, що він вбитий, то розвідка дізналася з тих самих джерел, що він начебто смертельно поранений, прикутий до ліжка і відійшов від справ, то з'ясувалося, що він начебто живий-здоровий, розтовсів, перефарбував бороду і втік з Сирії до Іраку. Можливо, такі плітки ІДІЛ поширює спеціально, адже однозначно сказати, що це той самий Багдаді, дивлячись на відео, не можна. Ось як він виглядав 5 років тому. І ось як зараз. Підборіддя, а воно не змінюється, навіть якщо людина розтовстіла, закрито густою фарбованою бородою. Не порівняти. Форма носа і надбрівних дуг – та ж сама. Брови – трішки інші. Але зазвичай експерти порівнюють ще й форму вух. Це важливо для ідентифікації. А зараз вони спеціально прикриті куфією. Тому в справжності ролика американська влада поки що не впевнена. Але згодні в одному. Реальний Аль-Багдаді чи ні, ІДІЛ, незважаючи на удар, якого завдали терористичні організації, намагається відроджуватися в інших регіонах і створювати нові загрози. І боротьбу з ним доведеться продовжувати спільними зусиллями. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Трампи проти Deutsche Bank. Сім'я американського президента позивається на одну із найбільших фінансових установ Німеччини, щоб через суд заборонити банку розкривати будь-яку інформацію про грошові операції господаря Білого Дому. Кому знадобилися ці дані і чого бояться Трампи? Про це Тетяна Логунова. Позов до суду Південного округу Нью-Йорка спільний. Його подали президент США, його діти Іванка, Ерік, Дональд молодший і представники фірм, які належать родині. Позивачі просять суд заборонити німецькому Deutsche Bank та установі Capital One оприлюднювати будь-яку інформацію про фінансові відносини з Дональдом Трампом. Отримати ці дані хочуть представники 2 комітетів Конгресу США, які й направили до банків відповідні запити. Вони перевіряють, чи не намагалися впливати на Трампа, членів його родини чи помічників, так звані іноземні суб'єкти, тобто інші країни, зокрема Росія. Фінансова звітність, яка є в розпорядженні Deutsche Bank, зацікавила американських конгресменів не випадково. Саме ця фінустанова багато років була одним із головних кредиторів бізнес-імперії Дональда Трампа. Більше того, за даними американських ЗМІ, навіть на момент, коли Трамп виграв президентські вибори, він мав перед Deutsche Bank солідні боргові зобов'язання у розмірі 300 мільйонів євро. Представники Deutsche Bank вже заявили, рішення суду виконають, але й надалі готові співпрацювати з американською стороною. Тобто надавати інформацію щодо фінансів президента США. Більше того, за даними ЗМІ, перший пакет документів банк вже передав прокуратурі Нью-Йорка. Сталося це на минулому тижні. Чи задовольнить вимогу Трампів суд, сказати важко. Позивачі роблять ставку на політичну складову. Стверджують, що опоненти Дональда Трампа хочуть використати дані про його фінанси виключно у політичних цілях. Наприклад, аби скомпрометувати американського лідера напередодні майбутніх президентських перегонів. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Із дня на день у британській королівській сім'ї чекають на поповнення. Уже понад місяць Меган Маркл не з'являється на люди. Де народжуватиме дружина принца Гаррі та які традиції порушить? Про це у матеріалі Світлани Чернецької. Містечко Віндзор неподалік Лондона. Саме тут одружилися принц Гаррі та Меган Маркл. І тут же вирішили оселитися. Віндзор і раніше не мав відбою від туристів. Але тепер з'явилася іще одна причина поблукати цими вулицями.
Ми дуже схвильовані і не можемо дочекатися, щоб почути новину. Сподіваємося, що це станеться, коли ми ще тут. І хоча це не було публічною подією, але все одно дуже цікаво. Молоде подружжя не прагне уваги преси та надокучливих папараці. Меган Маркл народжуватиме вдома, у розкішному Фрогморському котеджі. Щоправда, у разі ускладнень сусідня лікарня напоготові її прийняти. Майбутня мама не збирається показувати малюка світові одразу після народження, як це робила її своячка, герцогиня Кейт. Порівняно з Вільямом і Кейт, до цієї пари набагато більше уваги. Ми маємо десь на 30% більше ставок. Ми отримали десь близько мільйона фунтів. Це може означати, що людям більше подобаються Гаррі та Меган. І хоча британський престол немовляті не світить, воно точно увійде в історію. Це буде перший член королівської родини змішаної раси. А завдяки мамі зможе одразу ж після народження претендувати на американський паспорт. Меган уже довела, що має неабиякий вплив. Вона стала дуже популярним доповненням до королівської сім'ї. Її первісток справить такий самий ефект. Він матиме великий вплив та зробить королівську сім'ю більш сучасною. Вже понад місяць Меган Маркл не з'являється на публіці. Утім, приховати новину про народження малюка їй ніяк не вдасться. За традицією, її величність першою повідомляють про появу на світ нового члена королівської сім'ї. До Букінгемського палацу відправляють вістового із інформацією про стан матері і дитини, стать і вагу новонародженого. І одразу ж оголошення з цими даними виставляють на спеціальному пюпітрі у дворі Букінгемського палацу. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Де знайшли сліди снігової людини? Чому Сільвіо Берлусконі опинився у лікарні? Та скільки грошей назбирали американці на дорозі? Про це та більше у нашому огляді. Сільвіо Берлусконі на лікарняному ліжку. В одіозного екс-прем'єра Італії прихопили нирки. З гострим болем його доправили до шпиталю Сан-Рафаеле у Мілані. Останнім часом здоров'я підводить 82-річного політика. 3 роки тому йому зробили операцію на серці. Однак полишати політичну орбіту Берлусконі не збирається. Члени його партії «Уперед Італія» балотуються до Європейського парламенту. Також за скандальним кавальєре тягнеться шлейф із судових справ. Виснажливі вибори в Індонезії. Понад 300 працівників виборчих дільниць померли від перевтоми. Голосування відбулося ще 17 квітня. Майже 200 мільйонів громадян одночасно обрали президента, депутатів національного, регіональних і місцевих парламентів задля економії коштів. Під час підрахунку 318 членів дільниць померли через надмірне навантаження чи хвороби, пов'язані з цим. Ще понад 2200 захворіли. На Шрі-Ланці скасували заборону на користування соцмережами. Влада заблокувала, зокрема, Фейсбук, Інстаграм, Ватсап і Вайбер після кривавого теракту на католицький Великдень. Трагедія забрала життя 253 людей. Тоді ж в країні оголосили надзвичайний стан, а разом з ним і заборону на користування популярними сервісами, щоб не поширювати дезінформацію. Купальник для мусульманок уперше на обкладинці культового видання Sports Illustrated в Буркіні вбралася 21-річна американська модель сомалійського походження Галіма Ейден. Дівчина вважає цю фотосесію історичною і втіленням особистої мрії. Буркіні – це купальник, що закриває усе тіло жінки, за винятком стоп, долонь і обличчя, на які зверху одягають туніку, що приховує силует. Ексцентричний протест. Поляки масово кинулися їсти банани. Фото і відео процесу поширюють у мережі, влаштовують флешмоби на вулиці. Усе через рішення Національного музею у Варшаві зняти з експозицію серію світлин, на яких дівчина звабливо їсть банан. Прогресивна молодь вважає такий крок цензурою. А в музеї пояснюють, знімки прибрали через численні скарги батьків. Мовляв, таке мистецтво травмує їхніх дітей. Той, хто залишає загадкові сліди – сенсаційна знахідка в Індії. Військові альпіністи у Гімалайських горах виявили сліди снігової людини. Така новина разом з фотодоказами з'явилася на офіційній твіттер-сторінці індійської армії. На знімках відбитки на снігу завбільшки 81,38 сантиметрів. Раніше єті в цій місцевості бачили тільки один раз у національному парку Макало-Барун. Гроші на дорозі валяються. В американському штаті Мічиган з вантажівки висипалося 30 тисяч доларів. Банкноти встелили хайвей. Автомобілісти, що проїжджали поруч, кинулися їх збирати собі в кишені. Поліція віддала власникові лише 7 тисяч і звертається до сумління інших водіїв. Поверніть чуже.
Як створювати музику із повітря, знають дослідники Університету Західної Англії у Бристолі. Вони розробили сенсорні рукавички. Тепер для неймовірного музичного шоу виконавцеві знадобиться, крім цього розумного виробу, тільки високоякісний Wi-Fi. Більше про сенсаційну розробку у світі електронної музики дивіться далі. Шагал Ванденберг – улюбленець лондонських поціновувачів електронної музики. Співачка, майстер звукозапису та створення електронних музичних шоу. На сцені під час виступу біля неї немає ані музикантів, ані діджейського пульта, ані мікрофона. Усе, що їй необхідно, це новітні музичні сенсорні рукавиці. Вона підносить долоні до обличчя та починає рухати пальцями, мовби натискає на клавіші невидимого інструмента. Кожен її рух відтворює певний звук. Так, нота за нотою, співачка створює музику з повітря. Рукавички містять датчики, які вимірюють вигін пальців і зап'ястя, а потім передають всі ці дані на комп'ютер через Wi-Fi. У межах комп'ютера у нас є алгоритми, які розпізнають жести та залежно від індивідуальних налаштувань ретранслюють той чи інший звук. Тобто кожен музикант може вибудувати, так би мовити, свої власні стосунки з цими рукавицями, налаштувати зручний для цього алгоритм. Приміром, відкрита рука слугуватиме за мікрофон, а рух вказівного пальця відтворюватиме певну ноту на певному інструменті. 8 років досліджень і наполегливої роботи знадобилося, аби підготувати продукт до продажу. І нарешті рукавички, які раніше були представлені виключно в ексклюзивних прототипах, доступні усім охочим. Це нова епоха електронної музики, упевнені розробники. Адже рукавиці дозволяють електронним музикантам відмовитися від звичного обладнання та фактично виступати перед публікою наживо. Взагалі, за мету ми ставили змінити спосіб, у який люди створюють музику. Ми хочемо дати музикантам інші можливості для самовираження, щоб вони знайшли нові стилі у музиці, щоб вийшли за рамки обмежень, у які їх поставили сучасні технології. Те, що було для мене новим і цікавим, це фізичні стосунки, які я тепер маю з музикою. Одразу, коли я зробила свою першу пісню з рукавичками, я зрозуміла, що маю поставити хореографію, маю якимось чином візуалізувати свою музику у рухах. Тепер я не просто стою за пультом, а транслюю музику усім своїм тілом. Музичні рукавиці – задоволення не з дешевих. Перші 30 прототипів коштували по 6 тисяч доларів за комплект. Та навіть за такої вартості вони знайшли своїх поціновувачів. Приміром, одні з таких придбала американська співачка Аріана Гранде для свого гастрольного туру у 2015 році. Аліса Орлова, подробиці, телеканал «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.